Привіт, друзі! З вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв вчора вам у ролику, буде сьогодні горішки реакція на Біг Боб з Живчиком. Запитайтесь, де Живчик? У тій, у коридорі. Тому зараз ми з вами відправляємось і йдемо по нього. Пішли. Покажу, де у мене зберігаються. Дивіться, так, зараз темно, ви нічого не бачите, а зараз уже все бачите. Коротше, що ж, ці тут є ці несмачні вафлі, що ми з вами... Так і ніхто не їв. Ну тут одна, а одна лишилася запечатана. Можна комусь віддати, а це вже, напевно, псам і котам буде. Викинемо псам і котам, коротше. Це вже ніхто, напевно, а хіба батьки, може, ще будуть. Дивіться, є у нас тут ще пиво, є у нас кока-кола, може пригодиться, і беремо Живчик, так. І пам'ятаєте, це що хлопцям... Це, що нам у нас така традиція на Великодні свята, я пам'ятаєте, я розказував давати, що давати, солодощі дітям. Дітей цього року взагалі не було, тому я щось придумую. Я знаєте що? О, придумав. Дивіться, молочна вафлю я з'їм на YouTube Short, і це теж познімаю, буду їсти на YouTube Short. Все, тепер я поняв, що які вже далі YouTube Shorts будуть виходити з цією їдою. До речі, про це, пам'ятаєте, я казав, що це взагалі не смачне. Так ось, все-таки я вчора з'їв одну пачку, ну, вчора, передвчора, ось цю. І все-таки менше, більш їсти можна. Значить, мені попалася якась несмачна пачка. Тому я думаю, що ці три пачки будуть смачні. Тому на YouTube Shorts буду знімати це і це. Все, щось я багато розмовляю. Давайте беремо Живчик і пішли. Все, пішли. Зачитаємо коментарі. Ходімо, зачитаємо. Як же без коментарів. Все, тепер у нас повний комплект. Значить, у нас реакшн Живчик з Біг Бобом. Все, поїхали. Заставка. День Спрені реагує. Сьогодні буде реагувати на, значить, на арахіс, смажений, солоний, зі смаком сиру. Біг Боб з соком яблука. Живчик. Погнали. Сьогодні ми поєднаємо продукти. Все, поїхали. Сьогодні нам гарно світить сонце. Тому як же не зняти для вас контент? Прямо зараз і знімаємо. А, ви запитаєтесь... Блін, я зачепив лампу. Ви запитаєтесь в мене, де перікачкодзьоб? Перікачкодзьоб ось тут. Все. Що ж, читаємо коментарі. Я так ударив по пальцях, що болить. Що ж, добре. Зараз гарне сонце світить, думаю, ви зацінили. Що ж, читаю коментарі. Прокоментував вчора під роликом Алекс Крістал. О, круто, буде класна реакція. Чекаю реакцію на горішки з Живчиком. Прямо зараз ти дочекався, вже знімаю. Що ж, погнали. Значить, починаємо горішки. Чекайте, щоб я бачив час. Все, час я бачу. Починаємо горішки і починаємо Живчик. Ой. Треба помічника ножика. Я не справлюсь. Треба помічника ножика, бо я не справляюсь. Все. Така пачка, що не годен відкрити. Я не знаю, ми з вами реагували на горішки, але я вже забув. Все, є горішки, є. Все. О, сир, ми серед вами ще не пробували. Прямо зараз попробуємо. Ну. Ось стакан. Що ж, горішки Живчиком, погнали. Це буде смачний закусон. Погнали. Добре, Живчик не довелося купувати. Був ще свят, замовляли ти. Та й залишився. Що ж, погнали, від 0 до 10. Смачно. Реально смачно. Самі горішки з сиром ми оціняти не будемо. Ми тільки їх оціняємо Живчиком. А наступного разу куплю Біг Боб з сиром і ми оцінимо лише сиром. А сьогодні Живчиком. Поки що 8 балів. Подивимося, що буде далі.
Треба акуратно їсти. Все падає. Я придумав, як мені вам показати, як я їм горішки. Дивіться. Беремо тарілку. Потім висипаємо тарілкою всі горішки. О, вони реально смачні. Що, всі? Здається, нема. Все. І беремо ложку. І ложку я буду черпати і пити, щоб ви бачили горішки. Бо як я беру руками, на камеру це не видно. Добре, давайте. Давайте з вами далі смакувати. Все, погнали. Все. Ось тепер ви будете нормально бачити. Що ж, за вас, друзі. Чудово. Засолене. Так і хочеться за самі горішки їсти, але треба запивати. Бо суть сьогоднішньої реакції – запивати. Наливаємо ще. Коротше, тут була така, на цьому телефоні є ігра. Я хотів зіграти, дійшов до 8-го рівня. Сьогодні вирішив пройти 8-й рівень, потратив десь 50 хвилин на гру. І воно спеціально, гра така зроблена, що 8-й рівень доходить, і гра затягує, не хоче вже завершитись спеціально, і рівень життя дійшло поділка до кінця, і я програв і не пройшов рівень. Бо він настільки довгий рівень, 50 хвилин тривав, розумієте? Гра настільки повільна, щоб спеціально ти програв і не виграв, розумієте? Я психанув і збив рівень, в мене був 8, а я почав нову гру спеціально з нуля, з першого рівня, щоб більше вже в це не грати, тому я грати більше не буду. Ігри – це не моє. Ой. Хоча ми з вами на стрімах грали у Телкіна Тома, там було цікавіше, це говно. Понятно, це ж кнопочний телефон, що тут чекати? Тут класно, нічого не очікуєш. Розумієте, солене з солодким, таке собі. Один горішок все-таки заховався у цій пачці. Ці бітбоби засолені. Пам'ятаєте, вам казав, що якщо багато зжувати, у мене м'язи. Так ось, уже заболіли. Ай. Треба повільно жувати, забув. Чіпси, горішки треба повільно жувати. Сухарики, це тим більше. Треба повільно.
А. Але так хочеться швидко жувати, але то, бачите, швидко жую, м'язи болять. Не знаю, в дитинстві завжди їв сухарики, чіпси. Може від того, що я давно не їв цього, ти тому і м'язи болять? Не знаю. Ця пачка 38 гривень. Дорого. Але купив, бо пообіцяв, що вчора сказав вам, що реакція на горішки з соком. Ну, тримайте. Добре, що живчик не треба було купувати. Бо я би, якби я ще й живчик купував, я би це з неї знімав. За дорого. Дуже дорога. У бюджет дуже дорого виходить. Ви рахуйте. Цей живчик десь коштує... Давайте так, до 20 гривень. Ну, 15. Плюс ми додаємо 30, скільки я сказав, 38. І у нас виходить 53 гривні. Дуже дорого у бюджет. Дуже, дуже дорогий ролик виходить. То і так дорогий ролик. Бо 38 гривень, але ще дорожчий. І цей ролик найбільше подивився 100 людей. Ну, невигідно. Невигідно знімати це. Але хочеться знімати для себе, для вас. Я кажу, навіть якщо такий прийде час, що, мене, що ролики будуть значно набирати 1-5 переглядів, то навіть я буду сильно для себе знімати, так як відео щоденник. Ну, знаєте, навіть якщо мене, ніхто не буде мене дивитися, буду рахувати, що це я сам для себе знімаю, розумієте? Але це тупо, бо все-таки краще тебе більше дивиться. Більше одної людини, так. Якщо лише тільки я один дивився, тут уже питання про закриття каналу, ну, питається, питання. Буде відкриватися питання про закриття каналу мій. Ну, якщо одна людина, то це я. Думаю, що так не настане. І ви будете мене завжди, народ, дивитися і коментувати. Я пам'ятаю, коли я знімав на кранчі, горішки козацькі там. Ні, я взяв звичайні. Біб, Біг Боб. Смачно. Поговоримо про мій чанел. Чанел. Добре, зараз. Вчора було 4075, сьогодні 77. Два підписника? Ні. Зараз порахуємо. 77, так? Ага. Значить, 4705. 755 вчора було. Значить, плюс... Ага. Скільки? 77, так? Давайте додаємо. 65. Плюс 10. 775. Ага. Значить, плюс... 11... Ну, 20-30 підписників прийшло. Все, дякую, що підписуєтесь, значить канал далі росте. Думаю, моя мета, моя ціль до 1 червня 5 тисяч підписників, думаю, буде виповнена. Ви мені в цьому допоможете. А завтра на 6 червня, ой, травня, забув. Чекайте багато шортів. Я вже... На місяць уперед сказав. Ну, на 6 червня теж, але на 6 травня, так. Що ж, друзі, у нас лишається ось стільки горішків.
Думаю, ми з вами осилимо це доїмо. Але м'язи може заспокоїться. Що ж, більше 8 я не можу цьому блюду, який сам придумав вчора, цьому поєднанню поставити більшу оцінку. Не можу. Бо розумієте, горішки солені, живчик солодкий. Логічно, і воно разом не дуже особо поєднується. Взагалі-то горішки з пивом п'ють. То мені треба було з гаражом знімати. З гарейдж. Я кажу на гараж гарейдж. Ну, свій, по-оригінальному. Ну, коротше, то значить треба було з пивом. Так? З пивом, кажете? Нікуди не йдіть. Окей. Ага, треба було помити цей стакан, окей. Ану, буде більша оцінка цікава. Це такий вам ексклюзив до цього контенту, що ми знімаємо горішки з живчиком. Тепер ексклюзив я вам показую. Поставте лайк за ексклюзив. Ексклюзив гарейдж. Давайте попробуємо. І так, горішки з пивом, окей. До речі, YouTube мене не заблокує. Ну, пиво. Це пиво, YouTube. Думаю, зрозумів. Це не так без... Це можна пити, так. Ну, типа, кисленьке, так. Кисленьке. Не моє. Я пиво не люблю. Взагалі моя оцінка, через те, що кисленькі, 7 балів. Більше не поставлю. Це називається, я ніколи би не знімав реакцію на пиво з горішками, тому вирішив ексклюзивом показати у живчику. Та, коли живчик знімав, вирішив із пивом попробувати. Ну, як виявилось, ще гірше. Добре, це допивати не буду. Живчик все-таки краще. Тому в такому разі... Ось так. Мені взагалі не подобаю. Це, знаєте, фруктові смаки до пива додають. Взагалі таке не любитель. А це любитель. Зовсім інше. Давайте доїдати. Ну, це все-таки краще, так. Але теж солене з солодким. О, ще небагато лишилось, не переживайте. Висновок такий. Ліпше пити живчик окремо, горішки окремо. Але так як я вирішив вчора поєднати, тому не дуже смачно. Горішки, може би... Без живчика отримали 9 балів, живчик без горішків також би отримали 9 балів. А так як я їх поєднав, 8 балів. Це не смачно. Особо це не дуже смачно, так. Тому пробувати вам чи це, чи ні, вирішувати вами самими, так. Друга причина, чому варто мені набрати 5 тисяч підписників, а не 4. Четвірка
4. Я не люблю. Це моє нелюбиме число 4. Та, не дуже люблю я 4. Число 4. Не люблю. Я люблю більше 5. Але моє саме любиме число це є 10. Ну, до 10, до десятки тисяч ще довго. Та. Ну, ви зараз кажете, та це не 4, а 4 тисячі. Ну, так, але ви суть саму зрозуміли. Це 4 тисячі. Ну, і мені не подобається. Тому ліпше буде, як на моєму каналі, буде 5 тисяч. Тому ж, скоріш, підписуйтесь на мій канал. Отак вам, знаєте, хочу вас заохотити підписатися. Що 4 – це моє нелюбиме число, 5 – любиме. Тому швиденько... швиденько підписуйтесь, щоб... У мене на каналі це погане число пішло, а зразу настало 5 тисяч. Все, суть ви зрозуміли. А в нас тим часом ось тільки горішків. Небагато, але треба доїсти. Давайте доїдати. Ну, напишіть в коментарях, сподобався вам цей контент, чи не сподобався. Це знову я поставлю на це відео прем'єру. Так що ви можете спілкуватися в чаті. І написати, як вам відео. Подобається, не подобається. А ми доїдаємо. О! Трохи таке солоно-гіркувате, що? Ой, холодний живчик. Думаю, цього вже мені стане. Остання, передостання. Передостання ложка. І тепер остання. О. Ой. Маленькі горішки. Якщо вам так поцікавилося, що там. Ой, все, друзі. Вибачаюсь. Коротше, горішки ми всі доїли. У пачці нуль. Тоже немає. Живчик уже нема нам смислу допивати. Бо суть цього ролику випити його з горішками. Так як... Ой. Горішки ми всі з'їли, але живчика лишилися. Значить, ми його не допиваємо. Останні вже порції, але цей... Ще тут воду, коли я вже доїв горішки, що тут воду лишилося. То чому я допив уже без горішків, я не знаю. Коротше, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Напишіть коментарі, і я вас зачитаю завтра в новому відео. А мене звати, як завжди, Денис Френдлі. Підписуйтесь на канал, і побачимось завтра у новому відео. Нові реакції. Всім пока-пока. Побачимось. Ой, наївся смачно. Пока! Чекайте. Усім пока! Бувайте! Ой. З вами прощаються горішки Біг Боб і Живчик. Всім пока-пока! Дякую, що були сьогодні на реакції зі мною. Бувайте!